Всім привіт! Ви на каналі Найкращих. То позитивних новин з України. На жаль, в нашій країні зараз війна, і тепер я вам буду розповідати про найцікавіші події з визволення нашої країни. Відразу до вас прохання, ставте вподобайку, пишіть коментарі та робіть репост. Наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Приємного перегляду! Супертрофей на Миколаївщині захоплено найновішу командно-штабну машину Р-149МА-1 армії ворога. Р-149МА-1 – елемент автоматизованої системи управління військами ворога «Созвездія». Збройні сили України захопили найновішу командно-штабну машину армії ворога Р-149МА-1. Ця машина є елементом автоматизованої системи управління військами ворога, відомої як «Созвездія». Відповідні світлини, які були зроблені у Миколаївській області, опубліковані в мережі. Одразу слід зазначити, що захоплення Р-149МА-1 з максимальною вірогідністю говорить про ліквідацію штабу підрозділу ворога рівня не менше батальйону. Загалом Р-149МА-1 – це найновіша серійна командно-штабна машина ворога, яка забезпечує передачу оперативної інформації у режимі онлайн між підрозділами на рівні бригади полку у цифровому вигляді. Інформація, яка знаходиться на комп'ютерах у цій машині, має величезне значення, бо містить повні дані щодо позицій та сил ворога. Саме тому така командно-штабна машина є супертрофеєм для Збройних сил України. На фоні цього навіть захоплення у цьому ж районі найновішої десантної машини ворога БТР-МД «Ракушка» виглядає менш ефектно. Десантно-штурмові війська показали втрати ворога на Луганщині. Десантно-штурмові війська Збройних сил України показали розбиті сили ворога на Луганщині. Військові продемонстрували ліквідовану живу силу противника, знищену та захоплену бронетехніку. Було показано захоплену БМП, реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» та знищену БМП з танком Т-64, ймовірно так званих сил НРИ. Також оприлюднено відео з бойовою роботою десантно-штурмових військ у Луганській області. На кадрах можна побачити два покинуті танки Т-72Б, вантажівку, ймовірно знищену БМП та іншу техніку. Зенітно-ракетний комплекс «Бук України» уразив ворожий літак. З'явилися рідкісні кадри ураження ворожого літака зенітно-ракетного комплексу України. Відеоматеріалу з ураженням ракетою ворожого літака оприлюднив український військовий Юрій Кочевенко. Літак було збито з зенітно-ракетного комплексу 9К-37М1 «Бук-М1». Місце та дата події не повідомляється. Тип збитого ворожого літака поки встановлюється. «Бук» – сімейство самохідних зенітно-ракетних комплексів, призначених для боротьби з маневровими аеродинамічними цілями. Збройні сили України збили над Черніговом вже як мінімум третій ворожий Су-34. Завдяки діям наших військ ворог втратив вже понад 200 літальних апаратів, і лише за сьогодні вже 4 бойові літаки. Зранку ворог намагався прорвати оборону Чернігова за підтримки своєї артилерії та авіації. Але оборонці міста всі ці атаки успішно відбили, і навіть збили при цьому черговий ворожий Су-34. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук прес-служба оперативного командування «Північ». Варто відмітити, що це вже як мінімум третій відомий випадок знищення ворожих літаків типу Су-34 у небі над Черніговом. Попередні такі випадки були зафіксовані 5 березня та 13 березня цього року. Але, схоже, є підстави говорити, що оборонці Чернігова за сьогодні збили вже два літаки ворогів типу Су-34. Холодноярці ювелірно розгромили цілий дивізіон ворожих САОМС та С. Артилерія ворога зазнає серйозних втрат на різних напрямках. Бійці 93-ї бригади «Холодний Яр» вночі 16 березня розгромили гаубичний дивізіон ВС-19 МС та С ворожих військ, повідомляють у прес-службі бригади. Ці гаубиці були розташовані на площі залізничного вокзалу у Тростянці, що на Сумщині. Важливою задачею для наших військових було знищити техніку ворога та не завдати шкоди цивільній інфраструктурі. Ця задача була непроста, однак холодноярці з нею впоралися, повідомляють у бригаді. Одразу два ворожих Су-30СМ доліталися на Одещині. Виконати злочинні накази вони не встигли.
Загалом, з початку війни вороги втратили понад 80 літаків. Українські військові збили 2 літаки ворожих військ, повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Так, сьогодні, 16 березня о 5 ранку, на півдні країни було збито 2 винищувачі Су-30СМ ворога. Зазначається, що ці винищувачі намагалися атакувати одне із селищ в Одеській області. Загалом, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України, станом на 9.30 16 березня вороги втратили вже 84 літаки та 108 гелікоптерів. Українські артилеристи розтрощили авіабазу ворогів у Херсоні, фото з супутника. Артилерія Збройних сил України знищила передову авіабазу ворога. У мережі з'явились супутникові знімки з результатом артилерійського удару Збройних сил України по передовій авіабазі ворога, яку вони розгорнули у захопленому аеропорті Херсона. На цих світлинах, які були зроблені в день 15 березня, гарно видно, що залишилось від гелікоптерів ворогів. На першій частині знімку, який був опублікований в Warzone, видно, що горять щонайменше 6 гелікоптерів – це 100% незворотні втрати ворога. Ще до 13 одиниць могли зазнати ушкоджені уламками, що також вивело їх з ладу на певний час. На другому знімку видно залишки ще до 5 знищених гелікоптерів з характерними слідами полум'я на бетонній поверхні. Ще 4 машини могли отримати ушкодження. Можливо, вони були знищені під час попереднього артудару. Цікаво, що це вже черговий випадок, коли українські артилеристи вправно завдають ударів по гелікоптерних базах ворога. 7 березня стало відомо, що Збройні сили України здійснили вогневий наліт, який коштував ворогу за різними оцінками від 30 до 49 знищених машин. На Київщині при контратаці знищено техніку військових ворога. Внаслідок контратаки на Київщині сили України завдали втрат ворогу. Бій українських сил з ворогами відбувся на одній з доріг поблизу лінії зіткнення на Київщині. Було знищено вантажівки, бронетранспортери та захоплено з незначними ушкодженнями танк. Техніка сил ворога на цьому напрямку мала тактичний знак у вигляді латинської букви «В». Серед знищених бронетранспортерів зафіксовано декілька БМП. Також захоплено з незначними пошкодженнями танк Т-80БВ армії ворога, який буде поставлено на озброєння українських сил. Сили спеціальних операцій України вибили ворогів та готують нові сюрпризи. Рубрика «Ми попереджали» на одному із напрямків фронту оператори сил спеціальних операцій України вибили ворога із зайнятих позицій, знищивши його техніку та звільнили важливу транспортну артерію. Як повідомляє командування сил спеціальних операцій Збройних сил України, прямо зараз наші вояки готують нові сюрпризи для ворогів. Ще один ударний гелікоптер К-52 ворогів на Миколаївщині перетворили на металобрухт. К-52 – найсучасніші ударні гелікоптери армії ворога, які Збройні сили України вправно та регулярно знищують. Збройні сили України продовжують знищувати найсучасніші ворожі літаки та гелікоптери. У мережі з'явилось відео з черговим знищенням ударним гелікоптером К-52 армії ворога з бортовим номером 76 «Червоний». Ось саме відео. Існує інформація, що це відео було знято поблизу Вознесенська на Миколаївщині. Враховуючи невідстріляний боєкомплект, гелікоптер був збитий ще до того, як почав виконувати вогневі задачі. Цікаво, що на Херсонщині 4 дні тому був збитий К-52, бортовий номер 74 «Червоний», який відносився до того ж підрозділу. Вороги намагалися сховати колону техніки в лісі, артилеристи Збройних сил України показали, що від неї залишилось. У ворога страждає і артилерія від артилерії. Реактивна артилерія 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади знищила ворожу понтонну переправу, повідомляють у прес-службі бригади. Так, спершу дрон виявив позиції ворожої техніки для понтонної переправи. Вороги намагалися сховатися між деревами на узлісі.
Після виявлення позиції противника артилерія накрила ворога реактивною системою залпового вогню «Град». Після залпів артилеристи покинули вогневі позиції. І останні кадри відзняті дроном наслідки ураження, палаюча ворожа техніка, колона знищена і відновленню не підлягає. Більшість членів екіпажу також знищена, зазначається у повідомленні. Аеророзвідка виявила зенітний ракетний комплекс з бук ворогів, який потім знищили. Артилерія України завдала удару по ворожих позиціях зенітно-ракетним комплексом. Комплекс бук ворожих військових виявив український безпілотник «Левека-100». Безпілотник «Левека-100», наближаючись до окупованого населеного пункту, зафіксував пуск ракети з бук. Вже через хвилину координати цього ЗРК та багатьох інших цілей були на планшеті українського артилерійського розрахунку. Екіпаж ворожого ЗРК «Бук» спробував втекти, але був знищений 152-мм снарядом біля перехрестя. «Левека-100» – український безпілотний літальний апарат, призначений для ведення розвідки, створений українською компанією. Ворогів відкинули від Миколаєва, вони будують оборону за Херсоном. Ворожі війська відкинуті від Миколаєва, про це повідомив голова обласної державної адміністрації Віталій Кім. За його словами, за всіма даними розвідки, ворог окопується, нічого не хоче робити. Вороги перемістилися за Херсон і там будують нову лінію оборони. Це означає, що найближчим часом Миколаїв буде тиловим містом. Також Кім проінформував про те, що колаборанти, які прибули на Миколаївщину з окупованого Донбасу і протягом останніх днів займалися розстрілом ветеранів війни, ліквідовані. Кім доповів і про ліквідацію ворожого генерала. За його словами, високий начальник ворожого війська перебував у обороні авто «Тигр», який накрила артилерія. Ім'я генерала Кім пообіцяв назвати згодом. Друзі, всім щира подяка за підтримку та перегляд. Йдемо вперед, ми обов'язково переможемо 100%, іншого варіанту в нас просто немає. Ще раз хочу вам нагадати, наступний випуск вже завтра ввечері буде на каналі. Бажаю всім міцного здоров'я, до наступного випуску.